Так, інший приклад, який ми розглянемо. Схема Горнера. Вчора ви на сробі розглядали схему Горнера, то інша схема Горнера, але ми до неї зараз підійдемо. Звідки я знаю, що ви розглядали на прикладці? Ви самі не пам'ятаєте, що у вас було на прикладці, судячи з того, скільки людей було на комісії. Так, отже, схема Горнера. Горнер її запропонував для того, щоб обчислювати значення полінолів у певних точках. У вас є поліном. І ви повинні сказати, чому він дорівнює у певній точці x, яку вам дають таблицю. Якщо обчислювати значення цього поліному в тупу. Далі ми з вами розглянемо, обчислення в тупу не завжди погане. Але в нашому випадку воно буде погано. Тобто що ми маємо? Ми маємо тут одне додавання, тут одне множення, так? Ще одне додавання. Тут у нас буде а 2 на х квадрат. Ну, х квадрат — це х на х і ще на а. Два множення, так? Ще одне додавання. Тобто у вас обчислення ось цього n-того елементу вимагатиме n множень. Бо х на х на х на х на х n мінус 1 раз. І ще на а n разів. А флопо виглядає. Дякую. Сподіваюся, всі пам'ятають, що зрівнюється довжина сума. Знов таки, операція — це множення двох чисел. Якщо переходити, скажімо, на множення двох цифр, то тут буде інша оцінка складності, тому що у вас кожна наступна степінь все довше, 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 відповідно, множення буде вимагати все більше, більше, більше операції. Але, ну, це не є поінтом наразі. Тобто лобовий метод поганий. Чому він поганий? Це головне. Тому що коли ви обчислюєте x в степені n-1, і коли ви обчислюєте x в степені n, ви виконуєте одні й ті самі обчислення. Вони відрізняються лише тим, що у другому випадку ви ще один раз домножуєте на x. Тобто ви виконуєте одні й ті самі обчислення багато разів, і це суттєво погіршує складність вашого алгоритму. Горна, як людина розумна, пропонує обчислювати поліноми іншим чином. І що він каже? Беремо n-й коефіцієнт, множимо його на x. Додаємо n-1 коефіцієнт. Результат множимо на x. Тоді що тут буде? А на x квадраті плюс а. Так? А на x. Додаємо наступний коефіцієнт. Множимо на x. Додаємо наступний коефіцієнт. Множимо на x. Ну і так. І так до кінця. Ось так. Відповідно, скільки множень витратить ця схема? N, здається, все ж. Перше множення, друге множення, третє множення, так. Ось так. Тобто маємо тут n множень чисел. Додавати, до речі, однакова кількість, що в першому, що в другому випадку. Але, знову таки, операція додавання, вона настільки швидка у порівнянні з операцією множення, що дуже часто адитивної складності взагалі нехтують. Тобто обчислюють кількість множень, які вам потрібні, а кількість додавань, які є, ну, вважається, що воно настільки швидка, що знехтовно мало у порівнянні навіть з однією операцією множення.
Ось. От бачите, вже краще. А чому краще? Тому що замість того, щоб розв'язувати задачу піднесення ікса у степінь кожен раз окремо, ми пам'ятаємо результати попередніх обчислень. Фактично, тут ми розв'язали задачу піднесення х у першу степінь, на наступному кроці у другий степінь, використовуючи результати попередніх обчислень, так? На наступному кроці у третій степінь, і так послідовно, ітеративно підмішуючи нові задачі, які нам потрібно розв'язувати. Але при цьому в жодному випадку ми не виконуємо одне і те саме обчислення двічі. І ось саме на цьому ми зекономили. Причому дуже суттєво зекономили. Швидкість n квадрата, тут швидкість n. n це крутіша, ніж n квадрат, так? Ось. Ось. Ну, власне, потім схему Горнера почали перепилювати під інші задачі, які нам потрібні. Ну, в першу чергу, це задача, власне, піднесення числа до степені. Потім буду трішечки повторюватись. Якщо вам потрібно число х піднести до степеня а, ну, беремо число а, розкладаємо у двійкову систему числення, так? Буде а0 плюс а1 на 2 плюс а2 на 2 в квадраті плюс якесь а t на 2 в степені t, так? Будь-яке число може бути розкладено у двійковій системі числення. Тобто це не є проблема. Ось. Далі алгебра, який там, 7 клас. І це буде х у степені а0, х квадрат у степені а1, х квадрат у степені а2, х у степені 2 у степені c, у степені at. І оскільки степені в нас або нулики, або одинички, то ми можемо просто послідовно йти обчислювати степені х, тобто підносячи до квадрату попередньому. Це не всі степені, а це лише степені двійки. Степені, що дорівнюють степеням двійки. І якщо якийсь двійк дорівнює одиничці, то це число помножити на результат. І так поки не дійдемо до кінця. Ось. Яку складність має така схема? В найгіршому випадку. Дякую. Тобто ви підносите до квадрата будете завжди. Так, ну, це ви повинні обчислити всі ці степені х. Це буде те віднесень до квадрату. Ось. І ще можливо буде те множень, якщо у вас тут будуть одинички. Це буде ціла частина від логарифму а двійкового, але наразі не важливо. То на гіршому випадку ви зробите ось таку кількість множень чисел між собою. Так. У середньому. Отут, оскільки а це у вас вхідний параметр, і ви можете вважати, що таким він обирається рівноймовірно і випадково, ось. І відповідно всі ці біти його також будуть рівноймовірними і ну, випадковими незалежними, так? Окрім біта АТ, які дорівнює одиничці. Ну, у вас старший біт числа завжди дорівнює одиничці. Ось. Тому в середньому значить, те піднесення до квадрату завжди потім кожна степінь або множиться, або не множиться. Останнє множиться обов'язково, ну, якщо ми розглядаємо числа довжини 5 плюс 1 біт. Ну і бачимо знову, що характер буде такий самий. Це буде т других т мінус 1 друга. Ось. Ну а загальна поведінка, ну знов таки, в найкращому випадку ви просто зробите т піднесення до квадрату. Ось. Бо найкращий випадок це коли а дорівнює 2 в степені т. Ви просто піднесете x на кілька різних квадратів. Ось. І загальний характер буде t від t. Тобто складність у вас буде
Ось так. Вони краще випадок те, а не гірше в ретельному структурі. А, Це те велике. Хто тут комбан ставив минулого семестру? Я наступного разу ще нагадаю, що таке. Ну, танці як Матаси, минулого, да, все таке. Так. Є інший варіант схеми Горнера для піднесення степені? Ну, в лучшому случае у нас будет, если все А нуля до АТ будут равны нулю, да? Ну, якщо А рівні нулю. Але якщо ми обмежимо з числами, що має Т плюс 1 біт у записі, то там АТ завжди одиничка. Ну, розглядати найкращі випадки для усіх степенів зазвичай не має сенсу, бо степінь А дорівнює нулю, вона найкраща з усіх боків. Так? Ви взагалі нічого не робите, алгоритм завершує свою роботу. Ну, власне, складність визначається в залежності від довжини вхідних даних. Довжина визначається певним чином, ну, це може бути складна функція вхідних даних, але вона така. Ось тут логічно оцінювати в залежності від довжини степені, кількості бітів у степені. Так, дивіться. Я ж можу робити не ось так, як ми вчора робили, а ось так я ось тут полінував часу. Тобто я можу взяти x в степені at, піднести до квадрату, помножити на x в степені at мінус 1. Це знову піднести до квадрату, помножити на x в степені at мінус 2. Це піднести до квадрату. Ось. Ну і тут буде наприкінці x в степені а. Тобто, якщо у вас якийсь біт дорівнює нулю, то ви тут нічого не робите, бо це множення на одиничку. Якщо одиничка, то ви множите на x. Ну і після чого результат підносити до квадрату. Тобто в цій схемі ми до квадрату підносили x, тут ми підносимо результат. Значить, складність там, в найгіршому, в найкращому, в середньому, в асимптотичному сенсі, вона однакова, що в цій схемі. Але тут, скажімо, можна закешувати степень x. Якщо вам потрібно багато разів одне те саме x підносити до різних степенів, то ви можете в якийсь певний час побудувати табличку цих іксів, а далі просто множити їх між собою, так? І це вам дасть суто практичний виграш ефективності. А тут ви так зробити не можете, бо у вас у квадрат підносяться результати проміжних обчислень, вони можуть бути різними. Але тут можна зробити що? Можна розглядати систему численно не двійкову, а два у степені якесь дубль b. Ну там, два в четверті, наприклад, так? Тоді у вас цифри будуть приймати, ну якщо дубль b дорівнює 4, так? Два в четверті це 16, і цифри будуть приймати значення від 0 до 15. То берете ваш x, обчислюєте перші 15 степенів, а потім підносите x у потрібну степінь, просто з таблички берете, і множите. А далі піднесете дубль разів до квадрату. Так. Якщо у класичній схемі Горнера у вас на кожен біт було піднесення до квадрату і множення, тобто дві операції, то ось тут у вас на кожен дубль біт буде дубль піднесення до квадрату і лише одне множення. І ви починаєте економити на обчисленнях, за рахунок чого? Додаткової пам'яті, яку ви використовуєте. У вас ще потрібно дубль значень перед обчисленнями степенів x. Це так звані оконні методи. Оконні, віконні, віконні. Ну, ви зрозуміли, так? Слайд віндоу. Ось. І вони, ну, далі там, знов-таки, це окремий напрямок. Як це так пошвидше піднести число до степені. Ось. Бо там може бути і оці цифри змінної довжини, скажімо. Ось. Там може бути так звані адитивні ланцюги. Коли ми замість такого фіксованого представлення певної системи числення просто прописуємо алгоритм, як за допомогою додавання множень попередніх результатів одержати дане число. Ось.
Дякую. Так, питання є? Нема. Олексій? Мене. Може, він якийсь...